Сполучені Штати продовжать консультації з Росією щодо ймовірного припинення договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Про це в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви» заявив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон після зустрічі з російськими представниками. За його словами, це питання постало вже давно, бо Москва не дотримується умов договору. Водночас зберегти угоду намагається Берлін. Німецький міністр закордонних справ Гайко Мас заявив, звернеться до НАТО, аби там вплинули на обидві сторони, щоб запобігти новій гонці озброєнь. Нагадаю про намір вийти з договору, підписаного ще Горбачовим та Рейганом, у 87-му минулого тижня заявив президент США Дональд Трамп. А напередодні американський очільник ще й пригрозив нарощуванням ядерного потенціалу для стримування Росії та Китаю. Ми будемо посилювати ядерний арсенал, доки люди не отямляться. У нас для цього більше грошей, аніж у будь-кого. Це стосується і Китаю, і Росії, і всіх, хто захоче грати в ці ігри. Так не можна. Нехай порозумнішують, інакше вони й близько з нами не стоятимуть.